вночі росіяни запустили рекордну кількість шахедів по Україні – 54. Наші сили ППО знищили 52 іранських дрони-камікадзе. Вороги атакували з північного напрямку Брянської області та південного Краснодарського краю. Цілилися у військові об'єкти та об'єкти критичної інфраструктури в центральних регіонах, зокрема на Київщині. В області знищили аж 40 цілей – це наймасованіша атака за весь час повномасштабного вторгнення. У столиці уламки збитого безпілотника влучили у 7-поверхову нежитлову будівлю. 41-річний чоловік загинув, двоє людей госпіталізували. Спалахнули склади готової продукції, там є руйнування та постраждалий. Крім того, загорілися дахи ТРЦ та будинку, в магазині вибиті шибки та пошкоджені двері. Вночі прикордонники збили ворожий шахет на Чернігівщині. Дрон вибухнув і впав у полі, не долетівши до цілі. На Житомирщині ворог вдарив по інфраструктурному об'єкту. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. На Черкащині вночі сили ППО успішно ліквідували два дрони противника без потерпілих та руйнацій. У небі Рівненщини також збили два ворожих шахеди. Внаслідок російських обстрілів є загиблі й поранені на Харківщині. 61-річна жінка з села Шипувате та 60-річний чоловік із дворічної загинули. Ще троє людей старшого віку отримали поранення. Їх госпіталізували до медзакладів.